Минула 10-та година вечора. У швейному цеху льонокомбінату завершується робота. Працівники останньої, третьої зміни поспішають, щоб встигнути на громадський транспорт. Хоча особливої надії на це давно не мають. Ось і цього разу останньої маршрутки не застали. Попри те, що за графіком і 47-ма, і 51-ша о пів на 11-ту вечора, коли дівчата виходять із прохідної, ще мали б бути на рейсі. Нам треба 39-та. Щоб ходила хоча б максимум до 12 годин, бо це невозможно йти пішкара на ЖД. На автовокзал також не ходять маршрутки. Да. Хоча б до 12-ї. По своєму графіку, принаймні, щоб вони їздили. З такими незручностями працівники льонокомбінату зіткнулися понад півроку тому, коли підприємство запрацювало у три зміни. Тоді його власник Олег Червонюк попросив міського голову Рівного скоригувати графік громадського транспорту так, щоб кілька сотень працівників підприємства без проблем діставалися на роботу і додому. Наш керівник Олег Казимирович звертався до нашого голови міста, щоб на рахунок маршрутів наші люди приїжджають на роботу на пів сьомої і закінчують роботу пів одинадцятої. Маршрута вранці немає. 47-ї маршрути ще якби їздить, 51-го вранці першої немає. І ввечері, як ми бачимо, вийшли пів одинадцятої, маршруту теж немає. У своїй відповіді власнику льонокомбінату Володимир Хомко зазначив, що у разі недотримання маршрутниками графіків руху, з ними розриватимуть угоди і шукатимуть на рейси тих, хто працюватиме сумлінно. Тож працівникам підприємства тепер залишається чекати, що міська влада виконає свою обіцянку і допоможе їм та рівнянам, які стикаються з такою проблемою. Олександр Туз, Ельдар Магомедов, новини Рівного.